Привіт, жопки! На вас чекають найактуальніші новини зі світу боксу та ММА. Поїхали! Менеджер циганського пиздюла-прийомника Тайсона Ф'юрі Спенсер Браун розповів, чому Фура так підобісрався в бою з Негано. А тепер, внимание, правильний ответ. Нас тримали в коридорі протягом 45 хвилин перед виходом на ринг. Ти розігрівся, приготувався, а потім проводиш 45 хвилин у коридорі, бо на сцені ще виступали танцюристи. Нам би хотілося почати бій раніше. Це було дуже пізно ввечері. Ми не звикли до цього. Не спать нахуй ти, блядь, вафлідрон. Можливо, слід було підготуватися до такого. Але послухайте, Тайсон не перевершений професіонал. У цьому поєдинку ми не бачили справжнього Ф'юрі. Хто такий? Хто такий? Ти, може, маньяк такий? Хто ти взагалі такий? Екс-чемп другої середньої ваги та володар британських рожевих щічок Джош Гроувс вважає, що бій усик Ф'юрі накрився статевим органом Фури. Пряма мова. Без шансів, що бій з усиком відбудеться 23 грудня. Думаю, наступним суперником Ф'юрі буде не Олександр. Він битиметься або з Нагану, або ще з кимось. Він усім каже, що він циганський король, що він мужик. Жоден боєць ніколи не зможе перемогти його. Зараз є дехто, хто може це зробити. Усик. Багато людей подумають так само. Ф'юрі волів би просто піти на пенсію. Він цікавий персонаж. Після боксу може отримати багато можливостей. Але деякі з дверей закриються перед Фурою, якщо він програє Усику. Перфекто. Найпривабливіший промоутер у світі, звичайно ж, після Красюка... Британець Едді Хірн повідав, що думає про ймовірний бій між Нгану та Ентоні Джошуа. Антон, блять, Антошка, Антоніо, Антоніна нах! Ось що сказав Едді. Після бою Ф'юрі Нгану люди говорять, чи є супертяж, якого Френсіс не зможе перемогти. І я кажу, вау, заспокойтеся, світ ММА. Нгану виступив чудово, але Джошуа переможе його кожного дня та ще двічі в неділю. Незважаючи від того, чи буде наступний бій Ентоні проти Нгану, а потім з Уайлдером, чи як все складеться, мені подобається бій Нгану проти Джошуа. Давайте ризикнемо. Ми думаємо, що виграємо легко. А хер його знає! WBA оновили рейтинги. І так, що у нас? Православний церковний діяч в легкій вазі Вася Ломаченко наразі посідає четверте місце в своїй категорії. Напівлегковаговик Арнольд Хегай опустився на одну позицію. Тепер він 14-й. Тарас Шелестюк вилетів з 15-ки найкращих напівсередньоваговиків. А завершимо на позитиві. Усик чемп. Тут все стабільно. Перфекто. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побачимось.